Слава Україні! Сьогодні на каналі Баба Яга проти, рубрика програми, в гостях у Семенович. Сьогодні я хочу разом з Петром проїхати по дорогах Заводської об'єднаної територіальної громади і показати дійсний стан речей. Адже, знаєте, недаремно кажуть, що в нас війна війною, але ж оті дві біди, які були завжди, вони лишаються, дороги і ще там тут. Ну, про інших ми поки що говорити не будемо, давайте сьогодні про дороги. Я хочу пояснити, чому саме ця тема. Та тема тому, що зовсім нещодавно Полтавська агенція місцевих доріг надрукувала список об'єднаних територіальних громад Полтавської області, які залучили кошти для ямкового ремонту та іншого поточного шляхом співфінансування з агенцією. Ви знаєте, є такі громади, цифри, які вражають. І не треба їхати кудись в Кременчук, не треба їхати за Полтаву, а справа в тому, що лідирує у цьому списку наша сусідня об'єднана громада Сенчанська. Знаєте, скільки вона виділила для поточного свого ремонту? 38 мільйонів гривень. Ви скажете, так це ж Сенча, там кошти курі не клюють. Добре, тоді давайте візьмемо для прикладу Лохвицю, яка виділила для цього більше 18 мільйонів. І от я шукав у цьому списку Заводську об'єднану територіальну громаду і не знайшов. Ну, якщо не знайшов, така думка, значить, у нас все добре. Можливо, дійсно, є речі, які набагато важливіші, є куди витрачати керівництву міської ради нашої гроші. Можливо, в нас прекрасні дороги і тому подібне. Петре, обережно, зараз упадеш. Ага, а ось якесь трошки непорозуміння. І так, це вулиця Шевченка. До речі, ця яма, вона вже не перший місяць фігурує на цій дорозі. Якщо для автомобіля, коли я їхатиму, це просто може спричинити якусь аварію, то для велосипедиста або скутериста, ви знаєте, може взагалі закінчитися дуже плачевно. Але, як то кажуть, грошей нема. Просто денег нет. Ви держите здесь. Тому от маємо те, що маємо. Ну, ось дивіться. Ось. Ну і таких ямок по Шевченка можна нарахувати не один десяток. І справа в тому, що я проживаю на цій вулиці з 84-го року. Тобто це вже 36 років я проживаю тут. І такого стану дороги, я, чесно кажучи, не пам'ятаю. Але, можливо, це виняток із правила, можливо, все в нас інше нормально. І, ну, одна вулиця дійсно не показник, хоч ця вулиця далеко не остання. Сюди приїжджають на Гадяч Полтаву, відсіль заїжджають з Гадяча з Полтави. Ну, от такі-то справи. Але давайте, як то кажуть, в дорогу і подивимося краще. Українці ж як, поки самі не побачать, вони ж не повірять. Поки що ми по вулиці Шевченка курсуємо. Взагалі, цій дорозі вже, мабуть, років 30, і вона нагадує, ви самі бачите, як охрімова свита в латках, але худо-бідно, але, як то кажуть, кожного року все-таки латочку наступну ставили і не давали їй розбиватися на шмаття. Ну, в цьому році чомусь не так. Чому? Ми ще поговоримо про це, мабуть, у нас буде час. Так, зараз ми повернемо в район елеватора. Це ще ми їдемо повз елеватор, а зараз повернемо. Засипали горбами її тут. Так, да, тут колись, ну не тут, трішки далі, мер вивіз будівельне сміття. В принципі, тоді я говорив з керівником, який керував тоді елеватором, то, в принципі, вони все задокументували і готові навіть були подати до суду
за те, що це в принципі так могло пошкодити керівники. Да, це ж кітництво. Але ось тепер ладно, тепер вже залишив. Ось вам дорога від елеватора. Отак. Така карусель, качелі. На центральну вулицю міста. Колись вона називалася Ватутіна. Тепер, слава Богу, Київська. І це, до речі, респект нашим депутатам і міській раді, що не назвали Сливовою чи Вишневою, а все-таки щось таке. До патріотизму і далекувато, ну все-таки Київська. Нормально. Але от зараз ми подивимося, який же ж. Так, ну це ще півбіди ямка. Можна минути, якщо важко. А отут десь є. О! От уявіть собі, людина їде, не знаючи, не місцева. Як ви думаєте, скільки колес вона залишить, пролетівши оці дві ями? І до кого буде пред'являти якісь претензії? Та ні до кого. Ми продовжуємо рухатися по вулиці Київській. Для тих, хто, можливо, ще не звик, по вулиці Ватутіна, бувшої. І от зараз ми побачимо ще декілька таких перепон, які змушують навіть зустрічний транспорт, коли розминатися приходиться саме в цьому районі, зупинятися. Ось, будь ласка. Ось вони починаються. Ось майже до середини дороги вибитий асфальт. Тому ті, хто їде на зустріч, просто-напросто, аби не залишитися без колес, зупиняються. Ну, а зараз ми ще, щоб уже картина була більш повна, заїдемо в центр міста, тому що, як кажуть, по чому судять, яка влада в місті? По дорогах, я вибачаюся, по туалетах, це теж немаловажно. До речі, можемо заглянути, якщо не то, то колись ми знімали цей сюжет про... Ну, ладно, сьогодні дороги. Не будемо про сумне. Ого. Попав в кадр якраз. Да. Молодець. Вміє їздити. А ми ставимо, покажемо, як їде. З номером. І так зараз повертаємо. Тут, але от прошу уваги, шановне панство, давайте тут зараз ми повертаємо на так званому Піськівському переїзді, як в народі називається, і ось ми в усій красі. Зараз ми поколихаємося. Намагатися обминути і не влізти в якусь яму практично нереально. Ви бачите, розбита обидві полоси, зустрічна і така, тому скакаємо як подала. Скільки ямок? Одну, дві, три, можливо, і всі 10. І так зараз ми виїжджаємо в центр міста. Можливо, тут все-таки ж, ну, о, але маємо те, що маємо. Це центр наш, Заводського.
яма на ямі. І не так би було сумно, якби, наприклад, ми бачили, що кошти все-таки на ремонт виділені, тому є перспектива, що до зими щось відремонтується. Ну от подивіться, що відремонтується тут. Цікаво, давай, Петре, ще вже підійдемо до міської ради, там подивимося, чи там хоч ямок немає. Так, ну тут маємо. Взагалі яма на ямі. От так ми. Там, кстати, написано, що? Що ти зробив для своєї громади? Віталій Володимирович, а ви як? Що зробив? О, ну це ми в центрі, так сказати. Зараз ми отут повернемо. Ну, що сказати? І біля самої міської ради не дуже краще. От так. Є так, як є. Ну, а зараз ми все-таки, щоб, тому що глядачі каналу «Баба Яга проти» – це не тільки жителі міста Заводського. У нас ще кілька колишніх сільських рад приєднані. Тому, можливо, в них все нормально. Можливо, мер зараз проводить політику громада без околиць, тобто центр потерпить. А люди, які приєднались, які повірили нам, тобто повірили пану Сидоренку і так далі, значить, можливо, от на них зараз сконцентрована вся увага. І ми зараз поїдемо там в Батакву там, чи в Нижню Батаківку, а там як в Лас-Вегасі. Як то кажуть, хоч боком котись. Ідеальна дорога. Ідеальна дорога, от ми зараз це й подивимося. Сказати, ну є ями, ну а де їх нема, можливо, хтось скаже. О, цю ділянку я пам'ятаю, як ремонтувались, тут взагалі нічого не їздило. Це я пам'ятаю. Тут якийсь ґрунт був такий, що все провалювалося. Ну скільки тебе... Тверда трійка, а то б я б ще б... Оце, що ми проїхали по пісках, навіть мінус 4 поставив би. Так ще, куди не йшло. Залишки був колишньої цивілізації. Хоча, ось, так, перехвалив. Перехвалив, як то кажеться, почалося. Ну, Олег Семенович, може ж ця вулиця не належить міській раді Заводського? Та ні, шановні. Це колись розказували, ну ні, це не байки були, а це згідно закону, там районний автодор обслуговував вулиці як, без дороги, які вели від райцентру до тієї чи іншої сільської ради. І навіть коли вони проходили по території того чи іншого міста чи сільської ради, то цим ремонтом займався автодор. Після того, як утворились об'єднані територіальні громади, шановні, все, що є на території тієї чи іншої громади, шановні, це все наше. Знаєте, як казали, говорили колись, як земля за колгоспом. Так що ні, це все наше. Вже всі ці ямки належать міській раді. Всі ці ямки належать міській раді, і вона, наша міська рада, щодо ямок, мабуть, сама багатша на території колишнього Лохвицького району. І жомова я. Так, в нас і жомова там, де Кива мільйони заробив. І на дорозі в нас ями є. Я не знаю тільки, хто на них заробив. Це хороше питання. І так,
ми їдемо в сторону Будакові. Maybach, trunk full of stacks, can he paint all black? Kicks on my whip, all chrome, sitting real low. Riding through the avenue, gotta let him know it's on, haters carry on. I got it right, you got it wrong. On the street with an X5, middle finger in the air, or in the air with a G5, a sun heart. Wake up and get your mind in order, on top like the billboard smash. Cause everywhere I go, it's like first, I ain't coming at last. I got game and got the game on smash, it's nothing. Итак, мы... трішки зупинилися біля Бадаквяцької гімназії. І зараз продовжимо свій маршрут в район Нижньої Бадаківки. Ну, що можна сказати про дорогу, яка сполучує там Піски із Бадаквою. Доїхати, коли треба, можна, і куди ти дінешся, доїдеш. Те, що вона бажано, щоб була краще, ну, звичайно. Яма на ямі, є ділянки. А зараз, як я вже сказав, ми прямуємо від Бадаківської гімназії до Нижньої Бадакви. Чому? Я зараз поясню, чому. Справа в тому, що коли почнеться навчальний рік, а рано чи пізно він повинен початися, не завжди ж буде ця проклята війна і так далі. Тому саме шкільним автобусом із Нижньої Бадаківки кожного дня будуть підвозити на навчання наших діток. І від стану дороги залежить безпека, їхнє життя, аби не потрапити в ДТП і тому подібне. От зараз ми і подивимося на сьогоднішній день, що уявляє ця дорога, якщо по ній кожного дня в школу почнуть возити діток. Поки що нормально, куди не йшло. Це, що там кидає, і то це так, щоб водії не спали, це ще можна. Безсоння буде. Так, щоб вони не звали. Це ще можна, як то кажуть, витерпіть це. Ну, а далі ми вам покажемо, якщо буде, що показувати. Якщо все добре, значить добре. Якщо не зовсім, значить не зовсім. Якщо зовсім погано, то звиняйте, покажемо те, що є. Тут же був відрізок шляху, який дуже анонсувалося у офіційних сайтах про те, що тут почався ремонт дороги. Ми до нього доїхали? Ні, наскільки я розумію, він трішки далі. Трішки далі, ну та і цей вже, і цю діляночку вже б не рік би було перемонтувати. Але такого добра і в заводі вистачає, то що дивуватися за Бадакву. Хоча дорога розбита. Ось ділянка метрів 50, мабуть хтось колись вже була добита до ручки, хтось її зробив. Далі знов. Оце, мабуть, яма десь в цьому. Оце, мабуть, тут десь в цьому місці анонсували будівництво дороги.
якщо я не помиляюся. Будівництво дороги, так? Да? Так, да, десь чи ні, відновлення, так, чи ремонт, чи ну, що. Ну да, так, така дійсно, ось видно, що свіжий це. А давайте от я на нуль поставлю. І зараз ми подивимося, скільки ж кілометрів цієї дороги, ну хоча б так відремонтували. Відновлено, так? Відновили, відновили по повній програмі. Так, я бачу той камінь. Так, 100 метрів. Ну, 100 метрів. А, оце теж відновлено. Ну, ладно, давайте ще й це. 102. Відновлено. Якщо це відновлено. Ну, 200. Якщо це називається відновлення. Але мені здається, це не то, що відновлено, це навіть не реанімація. Ну, а ну, далі... Це вже все. А це далі вже... відновлення закінчилося, так? Да? Я враження, що тут ловлять рибу. Ну, рибу не рибу, а жаб можна поганяти. Це по цій дорозі возять діток. Так, да, це по цій дорозі ми возимо діток на ремонт. Ямковий і так далі, у заводській громаді коштів немає. І вони не потрібні, в нас же все добре. Опа-на. А може депутати заводської міської об'єднаної територіальної громади подивляться нашу з тобою програму. І спитають Сидоренка. Як так може бути, що найбідніша громада і найбагатший мер? Ну, офіційно ж це ж не зареєстровано. А чи по чому ти судиш, я не зрозумів. По зарплаті. А, по зарплаті. Ну, по зарплаті, мабуть. Ну, мені відомо, що міський голова Лофиці отримує зарплату у розмірі 16 тисяч гривень, а міський голова Заводського отримує разів у 4 більшу. Це офіційно. Ну так у нас же голова. А у них що? Міський. Міський, так. А у них міський. Тому така й дорога у нас, я бачу, так. Тільки в Лофиці, як заїдеш, таке... Видно, що війна не війна, а дорогами люди займаються. А покажіть мені, будь ласка, на території об'єднаної нашої громади, ну хай вона там недовго, два роки там чи скільки, але самого міста, за останні 4-5 років, покажіть мені хоч півкілометра чи кілометр нової дороги зробленої, щоб без отих латок океанських, а просто, що побудована нова дорога тих, котрі йо. Та ну що йо, оце ж тобі йо. Це ми не на тонкодромі, шановні друзі, не на трасі, де машини перевіряють там, на їх витривалість і так далі. Це ми з Бодакви їдемо у Нижню. На цій трасі перевіряють на витривалість дітей, так, які їх возять. Чи закачає дитину, її вестибулярний апарат і взагалі здорова вона чи ні. От так, покачать дитину. Так, да, після цієї дороги, після тренування. Да, і вона, оце дитина сяде за парту, і вона повноцінно може сприймати той чи інший там матеріал, який йому буде надавати педагог. В реальному.